Сьогодні у Верховній Раді бюджетний день. Профільний комітет уже підтримав проєкт кошторису, до якого після першого читання внесені поправки. Тепер слово за депутатами. До нас готова приєднатися наш парламентський кореспондент Ксенія Барвіненко. Вітаю, Ксенію. Тож, які новини? Вітаю, Олександра. Готуються народні депутати і до бюджетного вечора, і до бюджетної ночі. Голосувати за головний кошторис країни будуть на вечірньому засіданні з 16:00. Спікер парламенту Андрій Парубій запропонував продовжити вечірнє засідання на невизначений термін, поки, власне, не проголосують бюджет. Та перед розглядом кошторису депутати мають ще розглянути поправки до податкового кодексу. За словами Парубія, у нардепів є час до 2 години, аби подати всі свої зауваження до документу. Також пропонується сьогодні серед бюджетних законів завершити питання по ЦВК, пригадуєте, виділення коштів на кібербезпеку, там 0 відхилених правок, і потім пропонується перейти в бюджетний кодекс. Але для того, щоб ми змогли сьогодні розглянути бюджет, нам необхідно буде проголосувати за пропозицію, щоб ми продовжили вечірнє засідання до завершення розгляду бюджетних питань. Ключове в нас питання, яке залишається під знаком питання, це податковий кодекс. До речі, нардепи вже проголосували за продовження вечірнього засідання, втім набрати необхідну кількість голосів змогли аж з 4-ї спроби. Поки ж нардепи прийняли закон про спрощення досудового розслідування деяких категорій кримінальних правопорушень та відновили діяльність Державного акціонерного товариства «Чорноморнафтогаз». Олександре? Дякую, Ксенія. На зв'язку зі студією була Ксенія Барвіненко з парламенту. Там депутати вже готуються до бюджетного вечора.